Усім привіт! І знову я зі своїми машинками. Сьогодні буду тестувати Privilege Super 314 модель. Коротко про цю машину, що взагалі можу розказати. Значить, рука в нас видно. Столик такий досить великий. Він має ще тут опорну ніжку таку, яка відкривається. Ось. Далі, човник у нас, значить, тут він коливальний, вертикальний. Розбирається все доволі просто. Ось він. Так само закладається у вільний простір. Ось отак. Потім вставляємо цю підковку, закриваємо. Ну і шпульний ковпачок потім вкладаємо, відкриваємо хвостиком вверх. Далі, що можу ще розказати? Ну, підсвітка, як і всюди. Кнопочка виходить на задню кришку. Кришки, до речі, цієї моделі металічні верхні, нижня теж металічна, одна тільки оця кришечка пластмасова, інші все в металі. Теж взагалі всі шестерні, вся внизу компоновка вся металічна. Досить так, в даний час машинки так не практикуються. Все рівно багато є пластмасових деталей. Тут єдине, що пластмаса лишилася, це в копірних дисках, які формують шви самі. Але це не критично, тому що там нагрузка дуже мінімальна і все-навсього треба відводити голку вліво, а потім пружинка її підтягує назад. Тобто там нагрузка взагалі мінімальна. Далі, що ще можу розказати? Значить, в мотор, оскільки мотор розташовується аж в задній частині, отут внизу. Тобто виходить, що йде перехід двома ремнями. Йде блок понижаючий, тобто ремінь спочатку приходить на великий шківочок, а потім поряд маленький шківочок припіднімається вже ремнем наверх. Через це хороша пробивна сила виходить на валі. Іголка дуже класно взагалі проштовхується проходить через плотні тканини. Я ще це продемонструю. Швидкість так само, ніби мала би впасти, тому що понижується наверху, але все-таки вона збільшує, доволі непогана швидкість. Починати, як завжди, буду з чогось потонше. Так, для початку намотка. Значить, нитка на підлозі в мене. Далі проходимо через оцей вузол, який створює невеличкий натяг. Беру катушечку, в якій вже трошки намотано. Я думаю, вони не покусаються, ці дві ниточки. Тобто приєднуємо так, щоб прорізь співпала з пружинкою. Намотуємо кілька обертів, приєднуємо. Махове колесо відкручується, як в більшості машин, просто гвинт відкручується проти годинникової стрілки, тоді вивільняється повністю від машинки. Мотор дуже гарно шумить. Намотка припинилася. Значить, взагалі глибину намотки регулює саме оцей ексцентрик, який, якщо послабити, його можна товстішою стороною подати до катушки, а якщо тоншою, відповідно, нитка буде пізніше впиратися в нього і можна і намотати забагато. Тобто вона потім може і не влізтися в шпульний ковпачок. Виробник, десь я читав в інструкції, що є межа, на яку краще десь до міліметра до бортів не доходити до кінця, намотувати трошки менше. Для того, щоб, бо інакше, коли намотати більше, вона просто застопориться в шпульному ковпачку, а крутитися вона повинна вільно. Далі, при закладанні шпулька має розкручуватися за годинниковою стрілкою. Тобто може бути так, проти годинника, але правильно все-таки за годинникою. Зрозуміло. Тут є гвинтик, його можна покрутити.
Та ну таке взагалі пальцем його кручу, акуратно. При погойдуванні має спускатись. Це ідеальне налаштування нижньої нитки, натягу нитки. Значить, відкриваємо хвостиком вверх, закладаємо. Добре. Тепер у нас пішла верхня нитка. Значить, зверху, ззаді, якщо придивитися, тобто є два штирка для двох ниток, так само тут іде дві прорізі для двох ниток, відповідно можна працювати на цій машинці двохігольною голкою. Так само натяг верхньої нитки тарілочки розмежовані ще одною плоскою тарілочкою для того, щоб було два шляхи для двох ниток. Знову ж таки, якщо одною шити, можна вибирати будь-який шлях, тобто він не має значення там уже. Так, сама нитка верхня, як вона заправляється, ось малюночок, по ньому можна орієнтуватися. Так, закрутив, припідняв, нитку притягувач, ось він має щілинку і просто одягається справа наліво. Так, знову ж таки, по малюнку знову заходимо в цей і останній аж біля голки. Ось, голка, якщо подивитися на голку, голка має зріз. Цей зріз буде дивитися в задню частину машинки. Знову ж таки, запихаємо до опора. Тобто не має бути так, що може бути вище, нижче. Це вже повинно бути все відрегульовано і саму голку не можна стріляти. Треба її завжди до опора. Так, закладаю голочку, ниточку в голочку. Так, закрутилося. Є. Ось, якщо подивитися, перший укол роблю, щоб витягнути нижню нитку. Є. Прокладаю під лапку. Ну, знову ж таки, це такий столик використаю. Ось він плотненько тримається. Ну і почну все-таки з тонкої. Видно. Так. Значить, далі по вузлах. Натяг верхньої нитки, регулятор прижиму лапки, тобто зовнішній натискаємо, розслабляється, і центральний можна регулювати там по мінімальному, трошки, лишаємо на половині десь. Ось далі. Селектор переключання комбінацій, тобто він керує голкою. Це у нас регулятор кроку, тобто він керує зубами, транспортером. От, в даному випадку це рычаг зворотнього ходу. Ось. Значить, пряма строчка, п'ятий крок. Так, пряма строчка. Дивлюся, не стягую нічого. Ось, тепер перейду на зігзаг, саме широкий. Так, подивимося, що тепер. Так, ну, чуть-чуть, якщо взятись вверх, можна було навпаки низ би трошки послабити, і було б взагалі добре. От, ну і перейду, з цим буде взагалі працювати добре. Значить, уже на ХБшку, ось, і пройдуся по всіх швах, так, коротенько. Натяг вже, прижим, верніше, трошки збільшу. Знову ж таки, це максимальна швидкість. Так, зігзаг. Подивлюсь на перехрещення. Націпка не вирівнялася. Добре, значить, що далі? Значить, ну, зігзаги зменшувати можна, там, хоч маленький, крок маленький теж зробити. Відповідно, буде дуже дрібно накладати. Так, що у нас тут? Натяг чуть-чуть послаблю ще. Останній. Є. Значить, так, далі. Еластичний шов, він робиться десь приблизно 1,5 має бути.
Цей у нас шов іде потайний, але можна його використовувати як оверлочний, хоча оверлочний тут під 14 номером аж. Тобто, якщо зубчик класти на сам край тканини, вийде все рівно. Звісно, машина взагалі не замінить оверлока в ідеалі. Якщо робити, шити на заказ, то відповідно нікуди не дітись треба оверлок. Але в домашніх умовах це все зіграє. Далі. Є. Так, тепер вже пішла оранжеві шви, вони, значить, це у нас, оскільки вкладені стречові шви, тобто ці всі шви, вони будуть моделюватися в ці шви за допомогою такого своєрідного переходу, тобто зуби будуть тягнути один раз вперед, другий раз назад, один раз вперед. Тобто і цей цикл буде продовжуватись, відповідно пряма строчка буде дуже міцна. Хоча шви називаються стречові, але вони не тягнуться. Видно, як тканина рухається взад-вперед. Рух таке шиття взагалі не є швидке, але зато шов виходить дуже міцний. Тобто, якщо звичайну строчку на еластичній тканині якісь потягнути, вона лопне, то така вже не лопне 100%. Так. Їдемо далі. Так, зигзаг. Є. Далі ось такий шов. Ось два інших шва в одній інструкції, от якщо брати 14 і 15, в різних інструкціях я читав їх, вони звучать як оверлочні. Все-таки це модифікація от цього шва і от цього шва. Так, це я не переключив. Робимо далі. Так, є кусочок. Далі цей. Є. Ну і лишається у нас петля. Хоча для петлі в машинці цій присутня така лапка. Вона теж відкручується, прикручується і вона буде дозволяти акуратніше шити. Ну, я не буду її ставити, я думаю, петлю я і так зроблю. Ось. Значить, починаємо з закріпки. Тобто робиться прямокутник в 3 етапи. Тобто петля напівавтомат. Я почну все-таки з закріпки, хоча намальовано, що робиться якось з іншої сторони. Так, далі. Є. Переходимо на цю сторону, подивимося. Ого, крок. Тобто, бачите, тут є, від'їду назад. Тобто крок має бути маленький в зеленій зоні. Є. Піднімаємо голку в верхнє положення. Так, закріпочку зробив. І назад. Взагалі, мені так шити не дуже подобається, тому що важко контролювати, все-таки з цією лапкою буде набагато краще. Ось, мені важко контролювати, як там йде в задню частину петля. Взагалі, найпрактичніше я вважаю ось таким чином. Тобто робиться закріпка, ось, потім йде вперед, потім знов закріпка. От, в цей момент я припіднімаю і розвертаю, ставлю на цю саму закріпочку акуратно. І знову вперед їду на попередню. Ось. В даному випадку і легше контролювати, і більш акуратніше можна. Ну, все одно це прийдеться трошки попрактикуватися. Ось. Далі до чого я ще хотів доїхати. Є ще така штукенція, така якби кришечка, вона на ігольній пластині є 3 отвора. Потім вони спадуть
оці штирьочки в них, і ось таким чином буде ось отак. Відповідно, можна прошити гудзик тоді, коли взагалі не потрібно, щоб транспортувалася тканина. Зуби окремо заховані, в деяких машинках вони опускаються вниз, в цій машинці це не передбачено, зато є така штукенція, яка сюди ставиться, а потім забирається. Так, далі. Дійшов я до шкіри. От, якщо дивитися по шкірі, так, натяг збільшую, десь до 7, до 8, далі пряма строчка, крок максимальний. Взагалі краще зі шкірою працювати з іншою лапкою, з тефлоновим покриттям або суцільний тефлон знизу. Тобто така біла пластмаса, вона дозволяє зберігати крок стабільний. Тобто якщо тут крок, наприклад, там 5 зображений, взагалі десь, мабуть, 4 має бути. І якщо шити отаку шкіру, особливо на вивороть, вона дуже буде чіплятися за лапку і крок буде меншити обов'язково. Так. Значить, шкіра. Шкіра це щось таке схоже на якусь одежну, але плотненьку шкіру. Тобто не така зовсім тоненька. Ось, це я прошив вдвоє. Попробую зараз ще оздоблюючу дати. Для оздоблюючої, до речі, можна використовувати оця пряма строчка, яка застосовується зліва відносно шва. Тобто вже видно, як вона тормозить. Але цього нікуди не дітися. Так воно завжди було і буде. Але воно прошиває шкіру. Доволі непогано прошиває, гарно, без ніяких пропусків. От я навіть ще взяв щось поплотніше. От так візьму і відріжу її. Ось ця шкірка, вона вже така, по товщині десь міліметра, за міліметр, десь до 1,5 міліметра, я би сказав. Тобто вона вже плотніша. Ось тут вже 2 слоя прошито. Ерунду заберу. Ось можу прошити на цьому кусочку. Тут десь 2 слоя було. Зверніть увагу, як вона їде і не затинається. Тобто немає ніяких там зупинок, голки і гудіння. Тобто уявіть собі, що я прямо. Так, ще разок. Крок, звісно, менше є. І видно, як низ почав, бачите, підніматися. Але це все-таки те, що я вам говорю, що знизу зуби грибуть, а верхня частина шкіри, верхній клаптик, він якби утримується лапкою і виходить, що воно його вниз проштовхує, верх не хоче. Ось. Краще. Так, є. Пробуємо далі. Гарно їде. Ця машина взагалі, в принципі, до неї я ще дам тефлонове покриття, щоб не використовувати, тобто якщо я на цю лапку поклею саме покриття, то воно вже буде суто для шкіри. І його треба буде дуже акуратно ним користуватися, навіть якщо для тканини, тому що його легко буде травмувати об самі зуби. І на закінчення, знову ж таки, беру свій кусок ремінної шкіри, який вже я його пополосив вздовж і поперек. Тобто я тестую час від часу машинки якісь, що ж вони можуть. І пробую. Режим є. Перший укол, зверніть увагу, голка не шкіряна, тобто не спеціально для шкіри. І голка це була щось там 90-ка, хороша, шмець. Погодьтесь,
Класно їде. Ось оцей шов. Так класно їде, дивіться. Я не бачив взагалі. Ну, машинка така, що можна буде підніматися по товщині до дуже товстого. Фактично там все, що можна під лапку запхати, ну, в межах розумного. Тобто підйом лапки не є високий, якийсь там біля 7 мм. От, скажу так, ну, можна ще чуть підняти, там десь на міліметр можна вверх припідняти, але все рівно. При заходженні голки вниз, ось, видно, скільки лишається. Так, вічно ці акумулятори розряджаються невчасно. Ну, все-таки договорю. Значить, більше, чим от оця відстань між оцього от іглотримача до самої ігольної пластини. Крім того, що там має поміститися товщина лапки, тобто машинка не зможе пошити. І переробляти це недоцільно. Тобто в цій машині можна там заморочитись, якщо поставити довшу голку, але при цьому є знову ж таки верхнє положення, коли іглотримач буде впиратися в саму вже верхню частину. Тобто трошки можна змістити, знову ж таки це не потрібно. Тобто ця машина є машиною і вона доволі непогана. Я вам сказав, взагалі дуже добра. Вона, щоб в даному випадку, щоб вона була відрегульована, почищена, змащена, щоб нічого не було поломано і так далі. Це все якби, обов'язкова умова для того, щоб вона шила добре. Ну і потрібно час від часу чистити, тобто це чистка взагалі полягає в собі, це в першу чергу знімання ігольної пластини для того, щоб почистити від пилюки, яка летить, від тканини, від нитки і нагромаджується там внизу. Тобто самого челночного механізму, тобто достатньо буде зняти шпульний копачок, ось цю підковку і сам челночок. Тобто ці всі деталі, от все, це є 3 деталі фактично. Чиститься щіточкою, ось, вичищається все, що не рідне. Потім чуть-чуть змащується і збирається назад. Все, що лишнє масло, я вважаю, що змащувати ніколи там не... забагато теж якби погано, але все масло все рівно стече на кришку, десь там можливо потече. Акуратно, по крапельці, я думаю, всього буде десь там чуть-чуть капнути, якщо замало, потім ще через якийсь час можна ще пройтися. Так само всі вузли, все, що треться, все, що рухається в машинці, взагалі ця машинка досить легко розбирається, тобто зверху 2 гвинта відкрутили. Те ж саме стосується нижня кришка 2 болтами, тут одна кришка 3 гвинтами. Тобто все це розбирається прямо за хвилину і вона вже оголена стоїть. А ще за 5 там почищена, змащена, нічого там такого складного нема в цій машині. Ось. Все, щасливо, дякую за увагу, будьте здорові!